вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні 18 червня, четвер. Спочатку коротко основні теми випуску. Зведений загін правоохоронців повернувся до Миколаєва. Бійці несли службу на Луганщині. Сесія Миколаївської міської ради емоційна, але не результативна. Зваги обговорення викликали питання житлово-комунального господарства. Включаємося вместе в эту работу и делаем это технически грамотно, без популизма, действительно в интересах тех, кто нас избирал. Ленін впав. Одноіменний барельєф невідомі вночі повалили. Новини спорту. Триває 22-га спартакіада «По віру в себе» серед дітей з вадами здоров'я. Ну, я готувалася на мана, третій місце займ по стрибкам. Завтра я буду бігати і метання довжину. І розпочинаємо з подій на сході країни. Після короткочасного затища бойові дії в зоні АТО знову загострились. Противник підтягнув важке озброєння до лінії фронту і не полишає спроб наступу. Епізодичні провокації не припиняються по всій лінії фронту, а на ключових ділянках оборони переходять у повномасштабні бойові зіткнення. Про це повідомив сьогодні на брифінгу речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. І в рамках ротації до Миколаєва повернулися бійці батальйону міліції особливого призначення. Протягом місяця правоохоронці виконували завдання з охорони громадського порядку на Луганщині. Тридцять міліціонерів, які останні місяці допомагали охороняти спокій на сході, нарешті вдома. Серед тих, хто повернувся, є одна представниця слабкої статі. Попри пізню годину, на героїв чекають рідні та близькі. Повернулися без втрат. Основні завдання, які виконували на Луганщині – служба на блокпостах, перевірка документів, допомога місцевим правоохоронцям. Обстановка в зоні АТО напряжена, але контролюємо. Наші співробітники з честю виконали свій долг. Ротація пройшла успішно. Попереду на правоохоронців чекає 10-денна відпустка. Потім вони виконуватимуть свої прямі обов'язки тут, у Миколаєві. Наступне відрядження на схід буде в залежності від індивідуального графіку. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Безкоштовне перевезення військовослужбовців до зони АТО, гарантована законом пільга, не реалізується. Наша знімальна група була свідком подібної ситуації на міжміському автовокзалі, де військовому відмовили у цій пільзі. Волонтери неодноразово звертались щодо цього питання до першого заступника Миколаївської обласної державної адміністрації Миколи Романчука. Подібних ситуацій не повинно бути, впевнені учасники спеціальної наради за участі працівників автовокзалів, перевізників та волонтерів. Атмосфера на засіданні була досить напруженою. Микола Романчук різко розкритикував дії автоперевізників. У законі про надання пільг військовим багато нюансів. Ні для кого не секрет, що в Україні офіційно війни немає. Але тим не менш, на сході країни бойові дії тривають. Коли хлопці уїжджають в зону АТО, вони сьогодні уїжджають, а завтра вони будуть під пулями, під градами. І неізвісно, як сложиться дальніша їх судьба. І коли рідний міст, вместо того, щоб їх проводити, щоб їх підтримати, коли він приходить в касу, і для того, щоб їхати на фронт, з нього беруть гроші, я вважаю, це кощунство, це неправильно і найбільший цинізм. Питання поїздок військовослужбовців до зони АТО частково залежить від бізнесу, а саме автоперевізників. З усіма окремо та неодноразово на засіданнях були проведені розмови. Але кожен керівник підприємства має пам'ятати і про своїх підлеглих, про трудові колективи, до яких просто вкрай необхідно донести інформацію про безкоштовне надання квитків військовим. Ваші автобуси, ваші железні дороги, ваші вокзали, ваші автовокзали, ваші станції – це і собственность государства. И поэтому, чтобы каждый осознал цену билета того солдата, который сегодня идет, значит, и защищает вашу экономику, нашу экономику. Як зазначив Микола Романчук, дане засідання проведено не з метою виховати, а з добрими намірами та проханням усвідомити всю відповідальність. Якщо він приходить воїн і показує воєнний білет, і говорить, мені потрібно туди їхати, це вже к виконанню.
Сегодня воины, участники АТО, не получили даже десятой части тех удостоверений, которые сегодня есть. Но в законе написано, что он должен предъявить. В законе написано, что мы должны жить мирно, дружно и не должны погибать наши солдаты. Імпульсивність звернення Миколи Романчука дала зрозуміти всім присутнім про серйозність питання. Адже вартість квитка не замінить родині та країні ті втрати, які принесла за собою зона антитерористичної операції. За його словами, багато миколаївців не хочуть розуміти, що в країні війна. І те, що бізнес не отримає збитків, якщо здійснить пільговий проїзд 20, а то й більше військових. У собівартість квитка та накладних витрат перевізників входить і резерв. Тобто вартість за проїзд свідомо перевищена. І це для того, щоб бізнес мав можливість функціонувати. В Генштабі ми теж піднімали цей питання, в Дніпропетровській їздили, зв'язувалися з юристом воєнним. Він посилався на якісь закони. Ну, в общем, таке впечатлення, що, знаєте, ми от живемо тут, в цій країні, нас от так, от, знаєте, як цих, як сліпих котят, на якісь закони, підзакони, на ссылки. А проблема-то очевидна. От, чоловік їде на війну, він має їхати безплатно. Він же їде захищати нашу країну. Представники автоперевізників та вокзалів вислухали всі звернення та мовчки покинули залу по закінченні. Був присутній і представник міжміського автовокзалу, який не захотів розмовляти ні з ким. Проігнорувавши всі запитання волонтерів та журналістів, поспіхом покинув приміщення. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні з 19 червня розпочнеться шоста черга часткової мобілізації, покликана забезпечити ротацію військовослужбовців, призваних у ході третьої хвилі. Обсяги і кількісний склад шостої черги часткової мобілізації не підлягають оприлюдненню, як складова мобілізаційного плану. Як і раніше, особливим попитом користуватимуться спеціалісти для комплектування високомобільних десантних військ, розвідки, механізованих та танкових підрозділів, а також фахівці ремонтних спеціальностей, водії, військові інженери тощо. І ми продовжуємо. На початку червня в Миколаївській області відбулись командно-штабні навчання з формування 11-го стрілецького батальйону територіальної оборони. В їх організації та проведенні безпосередньо участь взяли представники Миколаївської обласної організації Товариства сприяння оборони України та козацької громади регіону. Сьогодні у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї Старофлотські казарми інструкторам за проведену роботу подякували військовослужбовці Збройних сил України. Миколаївська обласна організація Товариства сприяння обороні України протягом року підтримує тісний зв'язок із козацькою громадою. Спільні заходи спрямовували на військовий вишкіл і патріотичне виховання молоді. Тому ідею організації та проведення командно-штабних навчань із формуванням 11-го стрілецького батальйону територіальної оборони також підтримали. Ми туди предоставили 6 своїх інструкторів. Ви сказали, ми можемо предоставити. Це інженерне діло, це тактика, 4 інструктора ми предоставили. Также само ми предоставили інструктора по топографії. Учасники навчань вдосконалювали та відпрацьовували навички з тактики ведення бою, орієнтування на місцевості, охорони блокпостів та спеціальних об'єктів. В свою чергу професорсько-викладацький склад університету імені Пилипа Орлика майбутнім бійцям читав лекції з історії України. Козаки ж ділились досвідом бойового злагодження, дотримуючись старовинних традицій. Происходило это таким образом, что были организованы учебные точки, где ребята по времени на каждой точке проходили свое обучение. Это были и тактические обучения, это были рукопашные бои, это было как казачий вар, это единение ребят на основе идеи казацтва, скажем так. Ну и были инженерные подводы, топография, это все различные направления. Найближчим часом на базі регіональних підрозділів Товариства сприяння обороні України почнуть формувати центри з підготовки населення. Члени громадської організації сподіваються на підтримку місцевої влади та військового командування. Долучаться до цієї роботи члени козацької громади. Павло Москальов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Засідання 48-ї сесії Миколаївської міської ради 6-го скликання було емоційним, але не надто результативним. Депутати довго обговорювали порядок денний, розтягли на півгодини внесення протокольних рішень та імпульсивно сперечались щодо питань житлово-комунального господарства. Втім, не побились. І слава Богу.
Стартувало сесійне засідання з приємного. Командир військової частини 3039 Національної гвардії України Сергій Ващеленко подякував народним обранцям за всебічну допомогу силовикам та нагородив міського голову Юрія Гранатурова, депутатів Олега Солтеса і Максима Терещенка відзнаками за співпрацю і почесними грамотами. Далі пішла проза. Порядок денний – традиційний камінь спотикання засідань Миколаївської міської ради. Цього разу він також трапився на депутатській дорозі. План роботи затверджували більше години, потім ще півгодини озвучували протокольні рішення. Далі досить швидко проголосували 5 питань порядку денного і знову перечепились об 6 – внесення змін до бюджету. Щоправда, звіт профільного заступника міського голови Валентини Бондаренко депутати схвалили. Пораділи 200 мільйонам гривень вільних залишків коштів, які допоможуть у вирішенні багатьох проблем обласного центру, та підтримали рішення про збільшення обсягу доходів на 112 мільйонів, витрат відповідно на 310. І виділили майже 100 тисяч гривень на оздоровлення дітей пільгової категорії та стільки ж для забезпечення харчування дітей і сімей учасників АТО і переселенців, які будуть оздоровлені на базі реабілітаційного відділення міської поліклініки номер 3. А потім депутат Ігор Копійка запропонував зробити добру справу і терміново віднайти 10 мільйонів гривень на придбання приладів обліку тепла, яких конче потребують багатоквартирні будинки, особливо з огляду на підвищення комунальних тарифів. І щоб не залазити в кишеню департаменту ЖКГ, запропонував відібрати потроху у інших розпорядників коштів. А якщо 10 багато, то можна й трохи менше. Давайте суму 105 мільйонів. Це приблизно 100 счетчиков. Давайте закупимо, положимо счетчики. Люди з деньгами сьогодні пособирали деньги і сидять, ждуть. Де взяти счетчик? Я обращався в департамент ЖКГ, з ким заключати договори. Вони не знають, що на счетчики закінчились. Департамент житлово-комунального господарства зайняв кругову оборону і повідомив, що цьогоріч і так планується встановити майже 250 лічильників. А от придбати нові у стислі терміни не вдасться з багатьох причин – затягнутих тендерних процедур і з урахуванням індивідуальних технічних вимог кожного будинку. Комунальників підтримав міський голова та вдарив важкою риторичною артилерією, звинувативши колег-депутатів у популізмі. Есть желание сделать, включаемся вместе в эту работу и делаем это технически грамотно, без популизма, действительно в интересах тех, кто нас избирал. Иначе, мое личное мнение, никого не хочу обидеть, это непрофессиональное, дилетантское, популистское мнение. Лічильники таки будуть купувати, але вже за підсумками 9 місяців фінансового року. Далі депутати спробували затвердити ще одне важливе питання – щодо положення про громадські слухання. Воно настільки затяглось у часі, що вже також потребує громадських слухань. 24 червня цього року будуть проведені громадські слухання з питань положення про громадські слухання. Так от, це вимушений крок. В силу того, що до сих пір вже четвертий чи п'ятий місяць Миколаївська міська рада з якихось незрозумілих причин не може прийняти це положення. Втім, аргументи громадськості на депутатів не вплинули. Вони благополучно провалили голосування і громадські слухання стосовно положення про громадські слухання таки відбудуться у зазначений день. Володимир Лисюк, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом миколаївські активісти самостійно взялися за процес декомунізації. Вночі невідомі повалили барельєф Леніну, котрий стояв на одноіменному проспекті міста. Активісти були одягнені в маски. Процес повалення супроводжували гаслами «Слава Україні» та «Героям слава». Вже вранці комунальні служби прибрали повалену плиту. На місці інциденту лишилися рештки барельєфу і понівечена тротуарна плитка на алеї. Протягом останніх двох місяців активісти двічі намагалися повалити вождя, але їм завадили співробітники патрульно-постової служби. Цього разу задум здійснили без перешкод. Раніше цей самий барельєф невідомі розмалювали в національні кольори, а з Леніна зробили козака, намалювавши йому вуса і оселедець. Перед поваленням комуністи відмили пам'ятник, повернувши йому попередній вигляд. Наталія Якобсон, Наталія Чкалова. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській області злочинність зросла на третину, проте і відсоток розкриття залишається досить високим. Про це під час прес-конференції повідомив прокурор області В'ячеслав Кривов'яз. З початку року на Миколаївщині зареєстровано більше 7 тисяч кримінальних проваджень. Головну причину підвищення рівня скоєння протиправних дій очільник прокуратури вбачає у складній економічній ситуації в Україні. Втім, паралельно з розслідуванням нових злочинів, органи прокуратури приділяють серйозну увагу кримінальним справам часів Революції Гідності.
Зараз до суду направлено обвинувачувальний акт на колишнього начальника Миколаївського міського управління міліції Олега Шевчука. Його підозрюють у розгоні активістів Євромайдану. Його дії кваліфіковано як перевищення влади працівником правоохоронного органу та незаконне перешкоджання організації або проведення зборів, мітингів, походів і демонстрацій. Санкція статті передбачає покарання до 8 років позбавлення волі. Окрім цього, прокуратура направила до суду 36 обвинувачувальних актів по факту корупції. Серед фігурантів кримінальних справ – 16 депутатів селищних і міських рад. Притягнуто до відповідальності депутата Онисівської сільської ради, яка допустила конфлікт інтересів, знову ж таки, по земельних питаннях, надала і голосувала під час надання собі у власні земельні ділянки. На неї також накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу. В області встановлено 40 фактів сепаратизму та тероризму. Як зазначив прокурор області, нещодавно було відкрито кримінальну справу проти миколаївця, який вів бойові дії на боці терористів. Під час обшуку у чоловіка знайшли чималий арсенал вогнепальної зброї та бойові набої. У період 17 жовтня по 30 грудня 2014 року обвинувачений знаходився у містах Донецького та Макіївка на територіях, підконтрольних терористам, де разом з іншими бойовиками приймав безпосередню участь у терористичній організації. Не залишилося поза увагою прокуратури і колишні лідери місцевого політикуму. Зокрема, прокурор додав, що нині перевіряються на законність дії екс-губернатора Миколаївської області Миколи Круглова та екс-голови Миколаївської ради Ігоря Дятлова. Єлизавета Сікварова, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Вже вдруге Миколаївська бібліотека для дітей імені Лягіна приймає учасників міжрегіонального ярмарку бібліотечних інновацій «Бібліокреатив-2015». Чим зацікавити маленького читача та як витримати конкуренцію з інтернетом, розповідали своїм колегам директори провідних дитячих бібліотек України. Ідея проведення такого спільного інтерактивного професійного заходу серед бібліотек виникла у 2010 році за ініціативою кримських дитячих та Херсонської обласної дитячої бібліотеки. В основу було покладено презентацію бібліотеками своїх цікавих і неординарних розробок, творчих ідей, як зацікавити дитину, аби та прийшла до бібліотеки. Всі бібліотекарі дитячі, які працюють в бібліотеках, повинні бути креативні, молоді, швидкі. Вони повинні хоча б на півкроку йти вперед перед дітьми. Тому що якщо ми будемо бігти за дітьми, вони до нас не будуть приходити. Вони люблять новизну. Миколаївська обласна бібліотека для дітей вже вдруге приймає подібний ярмарок. Протягом 2 днів роботи будуть озвучені не тільки звіти про реалізацію минулорічних проєктів, а й запропоновані нові. За словами директора Херсонської обласної дитячої бібліотеки, останні пару років коло учасників значно розширилось. Просяться, долучаються і приїздять саме сильні бібліотеки, які є добре відомими саме своїми інноваціями в області роботи з дитиною-читачем. І, звичайно ж, ті ідеї, які вони привозять, вони збагачують нашу роботу. Ярмарок був придуманий для того, щоб ми розказували і презентували друг другу самі цікаві ідеї, нові, інноваційні. Це не обов'язково має бути великий проєкт або велика програма. Це може бути небольшое якесь мероприятие, небольшое дійство, яке було б інноваційним і цікавим. До речі, як розповіла Тетяна Жайворонок, інколи реалізація ідеї стає значно цікавішою за сам основний проєкт. Є й нововведення. Цього року участь у ярмарку беруть і студенти профільних вищих навчальних закладів, майбутні бібліотекарі. Активно долучились і шкільні, та районні бібліотеки. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Підготовка та переатестація рятувальників на Кублевсько-Рибаківській ділянці продовжується. Протягом 2 днів керівники структурних підрозділів та самі плавці-рятувальники брали участь у відповідних навчаннях. Подібні семінари на території області проходять регулярно. В першу чергу організатори намагаються перевіряти знання рятувальників та навчати працювати із останніми технічними новинками, які поступово з'являються на прибережних постах. Окрім цього, охоплюють ще й інші аспекти цивільного захисту населення. Заняття проводились з кількома категоріями, должностними категоріями, які повинні відповідати і відповідають, да, на своїх роботах по вопросам гражданской защиты, это раз. Лица должностные, которые отвечают за вопросы пожарной безопасности. Ну и актуальность сегодняшнего дня, оздоровительный период пришел. Вот, это спасение
создання нормальних условий відпочинку людей на воді. Цього разу працівники науково-методичного центру запросили до участі у семінарі представників акватлону. Підводна боротьба – це перше, чим має володіти рятувальник. Адже потопаючий в паніці може травмувати свого рятівника. Мерія, адміністрація, тобто це мероприятие зроблено комплексне, планове, яке робить. Тобто нас приглашають сюди, ну, так як ми являємося одним, не скажу, що найкраще, але одним із тих людей, які розуміють, що таке вода, поведіння в воді, так як ми займаємося підводною боротьбою. На думку представників Федерації підводного спорту, справжній рятувальник має бути фізично підготовленим та морально стійким. Але зізнаються, що таких по всій області – одиниці. Спасіння потопаючого – справа рук самого потопаючого. Не слід забувати цю пропускну істину, не дивлячись на проведення подібних семінарів. Адже на деяких базах відпочинку ставку рятувальника можуть ділити абсолютно непридатні для цього люди. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини спорту. Триває 22-га спартакіада «Повір у себе» серед дітей-інвалідів, яка присвячена 24-й річниці Незалежності України. Тільки визначили кращих серед ловців, як стартували легкоатлети. Юних спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, вадами зору, слуху тощо приймав центральний міський стадіон. Його бігові доріжки стали стартовими для відомих спортсменів, дають путівку у великий спорт і спортсменам з обмеженими можливостями. Ну, я готувалася на мана, третє місце зайняв по стрибкам. Завтра я буду бігати і метання довжину. Перший день змагались у бігу на короткі дистанції, стрибках у довжину та штовханні ядра. Загалом у спартакіаді беруть участь до 700 спортсменів, які змагаються у різних видах спорту. Крім того, залучення дітей з фізичними та розумовими вадами до участі у змаганнях подібного рівня має велике значення як для самих учасників, так і для їхніх батьків та тренерів. Первая задача – это ребята с нарушениями опорно-двигательного аппарата, зрения, слуха, нарушения умственно-физического развития имеют возможность заниматься спортом, имеют возможность проявить себя в этом. И, конечно же, второе очень немаловажное значение – это то, что из этих ребят, эти ребята должны пополнить сборные команды Украины паралімпійського і дефолімпійського движения. Ми слідкуватимемо за перебігом змагань і чекатимемо на переможні виступи миколаївців. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І це була вся інформація на цей час. Я бажаю вам перемагати не тільки у спорті, але й у житті. До побачення.